Громадські слухання з питання перенесення пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченко з району парку Шевченка на площу перед міським будинком культури відбулися. До сесійної зали міськвиконкому прийшли містяни, кого доля пам'ятника не просто зацікавила, а, скажімо, зачепила заживе. Байдужих не було і дебати велися запеклі. Доповідач, головний спеціаліст з питань культури та збереження історичних пам'яток Володимир Жилеско, зазначив, що питання перенесення пам'ятника Кобзарю в інше місце було актуальним з десяток років. Проте можливості вирішувати громади не було, адже цей об'єкт знаходився на балансі «Укрзалізниці». Після передачі ж на баланс міста у 2011 році питання почали обговорювати. Проте реальна можливість з'явилася лише зараз. Ви розумієте, що коли приходять екскурсії, а я часто проводжу екскурсії і задають питання, де у вас знаходиться пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка. І я хотів би, щоб він стояв, щоб молоді пари могли положити квіти як до покрови Пресвятої Богородиці, так і до воїнів-визволителів нашого міста, так і до пам'ятнику генія народу України Тараса Григоровича Шевченка. Головний архітектор міста Сергій Тумаш представив до уваги громади проект нового розташування пам'ятника та зазначив, що перестановлення відбудеться в рамках глобальної реконструкції міського будинку культури та площу перед МБК. Виступаючих в дебатах умовно можна було розділити на дві групи. История этого парка насчитывает более 100 лет. Здесь же работала изумительная оранжерея, которая поставляла цветы самых лучших сортов для того, чтобы они высаживались на клумбах. И самое главное еще вот что. В 1940 году в парке, во-первых, был изумительный зеленый театр. И в парк приезжали, выступали в этом зеленом театре Леонид Утесов со своей дочерью Эдит. Приезжал Эдди Рознер, знакомый вам хорошо по фильму «Карнавальная ночь». Выступала здесь Любовь Орлова. Здесь же бывал Михаил Водопьянов, герой Советского Союза, знаменитый летчик, известный вам по челюскинцам. И я, например, считаю, что таким парком надо дорожить, его надо беречь, приумножать его богатство, зеленые насаждения. Сколько там очень много редкостных таких пород. Катальпа, самая первая, которая очень хорошо растет в Крыму, она прижилась и у нас в Коростыне. Это во-первых. Во-вторых, что я еще хотела сказать. Парк-то носит имя Шевченко, так извольте, чтобы все соответствовало истине, чтобы у нас форма соответствовала содержанию. Парк имени Шевченко, пожалуйста, вот вам стоит памятник Шевченко. Его надо облагородить, его надо приложить руки. Если выкинуть эмоции, то я могу начать свой выступ и закончить одним словом. Нарешті. І все більше нічого не треба говорити, тому що ще в 91-му році, не в 99-му, в 91-му році наша газета «Апокаліпсис» почала цю тему писати про пам'ятник Шевченка, про те, що мені і досі соромно, що пам'ятника Шевченка нормального в місті немає. Ми йдемо до того, що ми хочемо стати меккою туристичною, пишемо скрізь, хочемо привабити сюди весь світ туристів, а пам'ятник справді стоїть на задвірках. І не треба приліплювати туди, що пам'ятник Шевченка і парк Шевченка, вони можуть різно, порізно існувати. Хай собі буде парк Шевченка. Боже мій, ніхто ж не забирає ім'я. У нас всього один провулок, там тільки носить назву імені Шевченка і все. Лунали й пропозиції перенести пам'ятник. Проте в інше місце, до прикладу, на площу Комсомолу до міськвиконкому або до професійно-технічного училища. Проте більшість і досить аргументовано підтримала пропозицію перенести пам'ятник відповідно до запропонованого проєкту. Мені кажеться, що міська влада прийняла правильне рішення.
Якщо їхати на Київ, він видно. Якщо їдуть наші поїзди на Київ чи з Києва, він буде завжди буде обличчя міста Коростеня. І я рахую, що це вибрано навіть покрова Божої Матері і зразу пам'ятник Шевченка, воно теж як-то асоціюватись, все на місці буде. Люди добрі, кращого місця сьогодні я особисто як депутат обласної ради, як житель нашого міста, рахую, що немає. Шевченко не був політичним діячем, він не був ватажком якогось суспільного народного руху, він був художником, поетом, солдатом. І за своє життя він стільки зробив для України, що він став більше, він став великим прозорем. Фактично він став духовним Мойсеєм українського відродження. І я вважаю, що і в місті Коростені найкраще чинне місце має бути там, де буде встановлений пам'ятник Шевченку. І вважаю, що це місце, яке вибрали, є дуже гарним і доречно поставити туди пам'ятник Шевченка. І проводилися і давно ці питання на слуху у коростенців. І слава Богу, що знайшлися кошти, і буде реконструкція. І добре, що у нас буде і парк Шевченка, і у нас буде площа, там буде стояти перед будинком культури пам'ятник Леніна. Давайте ще висадимо алею імені Шевченка. В репліках залу лунало «Дайте нашим дітям», мається на увазі учням шкіл номер 1 та 9, покласти квіти до пам'ятника і краще б відновили парк Шевченка. Не буде пам'ятника – знищать парк. І ностальгічні спогади, як був облаштований і згаданий парк кілька десятків років тому. Не завжди виступи стосувалися суто питання порядку денного. До прикладу, поетеса Галина Цепкова закликала владу звернути увагу не лише на центральні парки, а й на парк Перемоги і той же парк Шевченка. Наприкінці дебатів точку зору власну, як мера міста, висловив міський голова Володимир Москаленко. У нас зараз так сталося, що ми культурний центр переносимо в парк, так як воно і повинно бути. Не на площадях, а там ставлять намети, там десь чи в Києві, чи... То позор людства. Є місця, парк відпочинку, де ми відпочиваємо. І проведення цих заходів буде бути в парку. Зараз у нас якби вимальовується такий культурний центр. І будинок культури, і ця площа сьогодні не відповідає тим нашим естетичним вимогам, які ми хотіли, щоб вони були. Будемо переносити, не будемо переносити, ми обов'язково будемо проводити реконструкцію міського будинку культури. Будемо робити реконструкцію площі, яка просто гарна і цікава. Ну і, як на мене, просто проситься на це лобне місце така потужна фігура, як Тарас Григорович Шевченко. І я думаю, якщо ми його так перенесемо, як ми його зробимо, а ми вже кошти, до речі, виділили на реконструкцію ці, і зараз займаємося проектами і всім, я думаю, це ще прикрасить наше місто. Попри майже двогодинні дебати, остаточне рішення прийняте не було. Громада постановила надати повноваження виконавчому комітету міської ради довивчити питання, беручи до уваги пропозиції. І про результати поінформувати містян через засоби масової інформації. Отож, далі буде.